Привіт! Ви на каналі Комод. Сьогодні у нас на ремонті телефон, який мені прислали поштою для ремонту. Мобільний телефон Umidigi. Мобільний телефон Umidigi. Мобільний телефон Umidigi F2 на 128 ГБ на процесорі Helio P70. Як ми можемо побачити, телефон зображення не видає, тільки підсвітка. Телефон зі скляною кришкою. Кришкою будемо знімати за допомогою фена. Виставляю температуру 100 градусів. В шпарини вливаю спирт для того, щоб пом'якшити клей. І за допомогою медіатора проходжу по всьому контуру. Знімаємо остатки клею з телефона. З телефона і з кришки. Викручуємо гвинтики. Знімаємо шлейфи. Викручуємо гвинт, який знаходиться під шлейфом. Прогріваємо плату і знімаємо її. Далі ми знімаємо батарею. Знімаємо шлейф екрану. Прогріваємо і знімаємо дисплей. Все, дисплей ми зняли, тепер зачищаємо рамку, обезжирюємо, перевіряю, чи дисплей справний, і вклеюємо його. Збираємо телефон в зворотній послідовності.
Розчищаємо і обезжирюємо кришку від клею. Вклеюємо її на місце. Запускаємо телефон і перевіряємо, чи всі функції працюють справно. Також перевіряємо, чи немає мертвих зон.